Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює, і сьогодні ми з вами хвилюємось про соціальну підтримку учасників АТО. Нам допоможе начальник відділу по роботі з інвалідами та ветеранами Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Надія Живанова. Надія, доброго дня. Доброго дня. Ми раді вітати вас в нашій студії, тим більше, що ви спеціаліст саме по питанню інвалідів та учасників АТО, ветеранів, тобто цієї категорії, яка потребує найбільш соціального захисту. І ви знаєте, останнім часом в нашому суспільстві з'явилась нова така категорія, як учасники АТО, які теж потребують соціальної підтримки з боку держави. Будь ласка, Надія, чи вирішується сьогодні питання з їх, наприклад, з їх оздоровленням? Так, звичайно. На даний час санаторно-курортне лікування учасників АТО займає дуже важливу роль у суспільстві і в державі. Учасники АТО забезпечуються санаторно-курортними путівками до санаторно-профілакторних закладів, і це на даний час дуже функціонує і успішно розвинена мережа. Учасники антитерористичної операції, відповідно до діючого законодавства, повинні звернутися до підрозділів органів соціального захисту населення для взяття на облік за місцем проживання, за місцем реєстрації, за зареєстрованим місцем реєстрації. Це учасники антитерористичної операції підпадають категорія учасників з категорії учасників бойових дій та інвалідів війни. Для одержання санаторно-курортної путівки необхідно надати пакет документів до управління соціального захисту населення, а саме копію паспорту, копію ідентифікаційного коду, копію посвідчення або учасника бойових дій, або посвідчення учасника інваліда війни. Також довідку про безпосередню участь в зоні АТО. З 2016 року внесені зміни до діючого законодавства щодо оздоровлення учасників АТО, щодо порядку оздоровлення. Раніше путівки надходили з Державної служби у справах ветеранів війни та учасників АТО, а з 1 січня поточного року надходить субвенція до обласних департаментів, яка потім розподіляється серед районних та міських управлінь пропорційно потреби забезпечення учасників АТО. Також це дає змогу учасникам АТО вибрати санаторно-курортні заклади не тільки в Миколаївській області та інших областях, відомі заклади. Також при здійсненні закупівлі послуг санаторно-курортного лікування враховується профіль захворювання, медичні рекомендації врачів, потреба в тих або інших закладах проходження лікування. Надія, давайте по порядку, так, щоб і наші глядачі теж розуміли, що про них дбають, що про них піклуються. І якщо мова йде сьогодні про соціальну підтримку учасників АТО, то ми зараз все пояснимо за допомогою, звичайно, Надії Живанової. Надія, будь ласка, тобто ми вже з'ясували, що учасники АТО розраховують на соціальну підтримку з боку держави, так? Так. В тому числі і ця підтримка включає в себе і їх оздоровлення. Так. Наприклад, учасник АТО приїхав додому і він потребує, щоб поправити своє здоров'я. Деякий час в нього є, щоб підлікуватися. І перші кроки, куди йому прямувати, щоб ним зайнялись? Звичайно, необхідно звернутися до органів соціального захисту населення за місцем реєстрації. Працівники органів соціального... За місцем реєстрації це як? Це він повинен зареєструватись там, так?
за місцем реєстрації, там, де він зареєстрований, по паспорту. А, по паспорту, так. Місцем реєстрації, але не проживання. Не іменно проживання, так. Саме санаторно-курортне лікування передбачає цей порядок. За місцем реєстрації. Так, і людина приходить до пункту, де вона зареєстрована, вона вам пропонує, які документи вона повинна мати, щоб вона хоче поїхати до санаторію. По-перше, за все, вона приносить з собою оригінали документів, тобто паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення учасника бойових дій або інваліда війни та довідку про безпосередню участь в зоні АТО. Ці документи перевіряються з оригіналами, потім з них робляться копії та формується справа. Пишеться заява встановленого зразка та береться на облік ця особа. Ця особа береться на облік і, тобто, вона вже не поодинока, не на самоті, її займаються. І далі? Далі державна служба... В минулому році державна служба надсилала путівки до санаторно-курортних закладів, з якими вона, згідно чинного законодавства, виграли вони тендери, з якими заключалися договори щодо надання санаторно-курортного лікування учасникам антитерористичної операції. З цього ж року я кажу, що змінився порядок, тобто ми чекаємо субвенцію, і ці кошти будуть розподілені серед районів, тобто райони та міські управління будуть закуповувати путівки до тих закладів, які бажають саме учасники АТО. А, наприклад, учасник АТО бажає лікуватись в одному санаторно-курортному закладі, а йому пропонують друге місце. Таке можливо? За бажанням вони обирають санаторно-курортне лікування? Для кожного учасника перед тим, як закупити... в межах країни? В межах країни. Санаторно-курортне передбачає в межах країни. Тобто, якщо вони бажають десь підправити здоров'я за кордоном, то на даний час органи соцзахисту не в змозі дати їм таку допомогу. Ні. Да? Тож, поки що ні. Але все попереду. І ви розумієте, що сьогодні учасників АТО багато у нас в країні, і вони усі бажають оздоровлюватися саме в санаторіях? Ні, інші бажають отримати психологічну реабілітацію або інші послуги, які їм рекомендовано і положено. Законодавчо встановлено. Також ще в області з поточного року ця програма діє давно турбота, але з поточного року внесені зміни щодо заходів оздоровлення та відпочинку демобілізованих учасників бойових дій з членами сім'ї, які проживають на території Миколаївської області. Це обласна програма, яка діє для учасників АТО області. Вона вже скільки років працює, ця програма? Вона була затверджена? Вона затверджена в грудні 16-го року на період 2017-2020 роки. Це нова. Діє вона 7-го року. Тобто людина може оздоравлюватися разом зі своєю родиною? Так. Санаторно-курортне це санаторно-курортне лікування передбачає 18 днів, а відпочинок з наданням оздоровчих послуг на території Миколаївської області це передбачає 12 днів, тобто учасник АТО має право отримати і санаторно-курортне лікування в області або в державі, і відпочинок, і оздоровлення
з членами сім'ї на території області Миколаївської. Надія, ми зараз говорили про оздоровлення в санаторно-курортних закладах нашої країни. А будь ласка, ось ви торкнулися такого питання, як психологічна реабілітація. Вона не менш важлива, ніж фізична реабілітація. Будь ласка, як вона надається сьогодні? Так, звичайно, психологічна реабілітація є теж значущою для учасників АТО. Послуги з психологічної реабілітації надаються в закладах, з якими Державна служба у справах ветеранів війни та учасників АТО уклала договори щодо надання послуг психологічної реабілітації. Також, щоб отримати послуги з психологічної реабілітації, необхідно звернутися знов до органів соціального захисту населення, надати пакет документів, копію паспорта, копію кода, ідентифікаційного кода, посвідчення учасника бойових дій або інваліда війни і довідку про те, що він приймав участь у зоні АТО. Для отримання психологічної реабілітації не потрібно жодної довідки медичної, і психологічну реабілітацію мають право отримати усі учасники антитерористичної операції. Кожен учасник. А скажіть, будь ласка, якщо психологічну реабілітацію потребує людина, наприклад, інвалід війни, усі ми люди, і у кожного бувають всілякі моменти в житті, тобто він, наприклад, учасник війни, не учасник АТО, а учасник війни, якщо він звертається до органів соцзахисту з проханням надання психологічної реабілітації, він може отримати її? Згідно чинного законодавства, для отримання психологічної реабілітації обов'язково мати або посвідчення учасника бойових дій, або інваліда війни і довідку про те, що він перебував в зоні проведення антитерористичної операції. Угу. Якщо існують складнощі щодо отримання цих посвідчень або довідки, можливо звернутися до органів соціального захисту, які направляють запит до державної служби, яка допомагає отримати прискорюють цей процес отримання цих довідок, які необхідні для отримання саме психологічного або санаторно-курортного лікування, тобто щоб учасники АТО отримали повний комплекс послуг, які їм необхідні. І ще є питання, яке теж дуже важливе. Будь ласка, Надія, щодо забезпечення учасників АТО технічними та іншими засобами реабілітації, як з цього приводу ведеться робота? Держава гарантує безоплатне та першочергове забезпечення учасників антитерористичної операції технічними та іншими засобами реабілітації, незалежно від встановлення групи інвалідності. Учасник або його законний представник повинен звернутися також до органів соціального захисту населення з необхідним затвердженим пакетом документів та отримати консультацію працівників встановленого зразка, пише заяву. Також працівники соціального захисту дають каталог технічних засобів реабілітації, допомагають вибрати необхідний технічний засіб реабілітації або рекомендують протезно-ортопедичне підприємство, яке виготовить їм виріб або протезно-ортопедичний, або технічний засіб реабілітації за індивідуальним замовленням. Також існує програма щодо забезпечення технічним протезуванням та ортезуванням учасників бойових дій за кордоном виробами підвищеної функціональності, які не виготовляються в Україні. Протезування і ортезування за кордоном передбачається тим учасникам АТО, які втратили функціональну можливість кінцівок або кінцівки. Протезування і ортезування за кордоном безоплатне, звичайно, включає в себе проживання, харчування, проїзд самого учасника АТО та супроводжуючої особи, якщо це необхідно.
Документи, які необхідні надати для отримання протезування, артезування за кордоном, надаються через Департамент соціального захисту населення і передаються вони державній службі у справах ветеранів війни та учасників АТО у Києві. Або учасник АТО має можливість отримати, ну, не отримати, а надати ці документи особисто у Київ. А, будь ласка, якщо учасник АТО відмовляється від вітчизняного виробництва і він бажає отримати допомогу технічними засобами саме за кордоном, він сам вирішує, в якому лікувальному закладі йому будуть надавати допомогу і виробляти технічні засоби, або це вирішує органи соціального захисту? Заключається трьохсторонній договір між учасниками АТО, фондом соціального захисту інвалідів, який спонсорує цю програму, і закордонним представниками, які будуть надавати саме ці послуги. Для отримання там необхідні довідки ВКК і ЛКК о том, що немає в Україні цих засобів і вони не виготовляються. Тобто це розглядається комісією. То якщо я вас правильно зрозуміла, якщо в Україні не виготовляються, наприклад, якісь технічні засоби, то тоді питання починає розглядатися вже у Києві, а потім вже готується пакет документів. Учасник АТО проходить підготовку до відправлення за кордон в Харкові в протезному підприємстві і відправляється. А, будь ласка, до яких установ треба звертатися учасникам АТО щодо забезпечення їх, щоб вони стали на облік по забезпеченню? На органі соціального захисту або, можливо, звернутися до обласного департаменту в місті Миколаєві. Угу. І ви знаєте, ще одне питання, тобто протезування або ортезування за кордоном чи в країні, ми вже поговорили про це. А, будь ласка, ще є таке питання, як професійна адаптація. Надія, теж займаються цим органи соціального захисту? Так, органи соціального захисту направляють учасників, виявляють бажаючих, проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо виявлення бажаючих, розповідають їм права на навчання, те, що вони мають право на навчання, навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації. І також органи соціального захисту заключають, відповідно до бюджетних асигнувань з державного бюджету, заключають договори з підприємствами, установами організації щодо надання послуг, здійснення заходів щодо навчання учасників АТО. Після успішного завершення навчання учасники АТО отримують документи державного зразка. Станом на протягом 2016 року 152 учасника антитерористичної операції отримали нові спеціальності в Миколаївській області. Тобто професійна адаптація – це такий новий термін, який з'явився останнім часом в нашому суспільстві. Це є зміна професії? Це або навчання, перенавчання, або підвищення кваліфікації. Тобто передбачає отримання нової спеціальності або перенаправлення спеціальності. Тобто новий шлях життя, так, Надія? Так. Якщо навчається людина і вона повністю перекваліфіковується, і тоді вже перед нею відчиняються двері в нове життя. Надія, будь ласка, питання, яке ми вже ще з вами не освітлили, це забезпечення житлом учасників АТО. Так, законодавчо визначено. Усі бажають десь жити і бажано, щоб жили в добрих умовах. Так, глядачі?
Держава турбується щодо поліпшення учасників житлових умов учасників АТО або забезпечення житлом учасників АТО. Також для учасників бойових дій, інвалідів війни та членів сімей загиблих. У 2016 році за рахунок коштів державного бюджету виплачено грошову компенсацію для придбання житла 10 сім'ям загиблих учасників АТО та інвалідів першої-другої групи з числа учасників АТО. Тобто в 2016 році всі, хто перебував на обліку щодо поліпшення умов, були забезпечені 100%. Також з обласного бюджету протягом 2016 року було виділено 7,5 мільйонів щодо забезпечення житлом інвалідів третьої групи з числа військовослужбовців, які брали участь в АТО та потребували поліпшення житлових умов. Придбано житло 15 сім'ям інвалідів третьої групи та всім, тобто також з цієї категорії, з обласного бюджету, всі, хто потребував, були 100% забезпечені. Також в державному бюджеті функціонує програма, передбачена програма щодо забезпечення житлом інвалідів першої та другої групи з числа військовослужбовців, які приймали участь в зоні антитерористичної операції та втратили функціональні можливості нижніх кінцівок. Протягом 2016 року перебувало два таких інваліда війни, які протягом року були забезпечені, виділені кошти з державного бюджету у розмірі 1,5 мільйона гривень, і ці два учасники війни, учасники АТО, інваліди війни, були забезпечені житлом. Також в рамках виконання обласної програми «Турбота», яка була прийнята в 2016 році і продлена на період 17-20 роки, на придбання житла для сімей учасників антитерористичної операції з числа учасників бойових дій, які перебувають на квартирному обліку та потребують поліпшення житлових умов, в обласному бюджеті на поточний рік передбачено кошти у розмірі 10 мільйонів. За умови співфінансування 50% за кошти обласного бюджету і 50% місцевого бюджету. Це за рахунок бюджетів, за рахунок бюджетних цих коштів забезпечується сім'ї житлом, які за станом на 1 січня року поточного перебувають на квартирному обліку за місцем реєстрації. Тобто це були нові заходи у програму «Турбота», які передбачаються захватити ту категорію населення, яка була не охоплена іншими програмами державними і обласними, щоб всі учасники АТО перебували або були забезпечені житлом, або отримали поліпшені житлові умови. Але для того, щоб стати на облік щодо покращення житла, треба теж предоставити документи, що потребується саме покращення цього. Так, звичайно, документи, тому що за місцем реєстрації. Якщо учасник АТО має змогу сам надати ці документи або має законного представника, який може зробити це за нього, то цей. Але я вважаю, що якщо такі варіанти, що нема, і комісія має виїхати, то я думаю, це в одиничному можна розглянути це питання. Тобто розглядається різні шляхи вирішення. Так, різні шляхи вирішення. Головне, щоб проблема вирішувалась, так, Надія? Так, звичайно. У нас є ще хвилина, і якщо є якесь питання, яке ми не охопили в умовах нашого ефіру, будь ласка, Надія, або якщо у вас є якась порада щодо нашої теми глядачам. Підводячи підсумки, дуже хочеться наголосити на тому, що для отримання любих послуг або санаторно-курортне лікування, або психологічне, або навчання, або житло, необхідно звертатися. Звертатися до установ, або якщо це не органи соціального захисту, або ви звернулись не до того органу, який вас повинен забезпечити дану категорію, то вони повинні перенаправити.
органи соціального захисту проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу і в соціальних мережах, і на сайті, і буклети, і довідники, тобто, щоб учасники АТО знали свої права, зверталися за допомогою і отримували ті послуги, які їм потрібні та необхідні. Спасибі, Надія. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про соціальну допомогу, про соціальну підтримку учасників АТО. Нам допомагала начальник відділу по роботі з інвалідами та ветеранами Департаменту соціального захисту населення обласної держадміністрації Надія Живанова. Ми з вами хвилювалися, а зараз не хвилюйтесь, адже про вас дбають. Головне – не мовчити. На все добре.